Мої вітання. В ефірі програма «Чим живе область». Я Федір Бондар. Сьогодні гості нашої студії Наталія Юріївна Баланюк, голова Вознесенської районної державної адміністрації. Я вас вітаю. Доброго дня. Протягом найближчих 25 і трошки хвилин поговоримо про те, чим живе сьогодні Вознесенський район. Але, як всі ми знаємо, більшість питань і проблем, вони, в принципі, спільні для всіх районів Миколаївщини. Ну, що сьогодні найбільш актуальне, Наталія Юріївна? Можливо, підготовка до опалювального сезону? Так, да, дійсно, ми готуємося до опалювального періоду. У нас в районі створено вже 3 ОТГ, більшість шкіл передано в керівництво їхнім відділам освіти. У нас залишилося 10 шкіл, з них 5 газовим опаленням у нас опалюється, 4 котелень – це вугілля і одне електричне опалення. Фактично, вже всі документи у нас підготовлені до опалювального періоду, ми замінили котли, ми відремонтували димпетканали, перевірили і так далі. І вже вчора почався перший пуск газу. Фактично, ми можемо вже опалювати школи, але поки температурний режим дозволяє не опалювати. Середня температура у нас в школах, ми вчора моніторили, 17, 18, 16 градусів. Тому поки ще до опалювального періоду ми не приступили. Лише вознесенські школи. В цьому році ми дуже багато вклали коштів туди в ремонт вікон, заміну вікон, підлоги, шпатлівку стін, то щоб стіни скоріше в нас там підсохли, то зараз на вугіллі ця школа почала опалювальний період з вчорашнього дня. А так, в принципі, наповнення бюджету у нас прекрасне, більше 190%. Це дає можливість підремонтувати і школи, і ФАПи, і амбулаторії. Замінили ми вікна, двері. Дуже багатьох школ опалення підремонтували. І в Щербанівській школі, і в Вознесенській школі. Минулому році ми розпочали, це по 200, по 300 тисяч виділено було коштів на ці цілі. В Дорошівській школі проведено ремонт шкільних класів перших разом з заміною опалення на більш новітнє. І, в принципі, ми в цьому році у нас були проблеми з тендерною закупівлею газу, тому що дуже багато тих підприємств, які йшли на державні закупівлі, були без ліцензій, ну, відповідних непродовжених. В цьому році вже всі ліцензії підприємців продовжені. У нас виграла тендер на тендер підприємства з Києва, міста, вже укладено договір, замовлено номінації по газу, тому опалювальний період ми можемо з певністю вже сказати, що в нас розпочинається. Закупівля вугля теж у нас відбулася. На цьому тижні мають завозити вугіль по школам, розвозити, але є залишок минулих років, то, в принципі, якщо буде якась затримка, я думаю, що її не буде, у нас є чим протопити жовтень місяць. Ми ще повернемося обов'язково до цього питання, ну, принаймні частково, але мене зацікавило те, що виконання бюджету у вас 190%. Оці 90% надлишку – це звідки, завдяки чому? У нас дуже потужні спеціалісти, я вважаю, що в фінансовому відділі, що в соціальному захисті. Ми працюємо по… соціальний захист працює по… легалізації працевлаштування людей, тому що це ПДФО, яке надходить до району, від цього залежить також розмір бюджету. Ми попрацювали з сільгоспвиробниками, ми працювали Держгеокадастром з інспекторами, це ті землі, які самозахвати, які користовують землю без належних документів, без оформлення, їх Держінспекція страхувала Держгеокадастру. Ми працювали з сільськими головами і з цими фермерами, де подавали спеціалі списки, Держгеокадастр відпрацьовував наказами по цим земельним ділянкам. Тобто ми облікували кожен шматочок землі і тим самим дали ресурс потужний до нашого бюджету. Справа в тому, що Вознесенський район відпрацював, в трійку війшов по відпрацюванню саме обліку земель, що дало нам такі можливості. Тобто це… більшою мірою це робота фахівців. Саме гроші за землю, так? Так, це надходження, це податок з фізичних осіб. Зараз почалися розраховуватися фермера за паї, і це оренда землі. Цікаво. Ну, складно навіть уявити, скільки грошей було раніше втрачено таким чином для бюджетів місцевих. Я розумію. Ні, у нас Вознесенський район завжди ці землі обліковувалися. Ми, якщо в минулому році Держгеокадастр не працювала інспекція, у нас працювала земельна комісія, і ми нараховували збитки таким громадянам, які користувалися землею без належних форм. Але 190% виконання бюджету, тобто це певною мірою ривок стався такий? В принципі, наповнення бюджетів у нас завжди було більше 150% в районі.
Я думаю, що область нам робить зауваження, що ми занизили показники. Але є підприємства, які в минулих роках не платили дивіденди. Сільхозпідприємства. В цьому році три підприємства у нас в районі заплатили великі дивіденди. Там майже 1 мільйон гривень вийшов з цих коштів. Сам районний бюджет у нас складає 9 мільйонів. Саме не зведений без сільських рад, а районний, за рахунок чого ми могли використовувати ці кошти. Ми виділили 1 мільйон гривень на ремонт дороги в бік Щербанівської сільської ради, співфінансувала нам обласна державна адміністрація, підставила плече, 600 тисяч виділено на цю дорогу, і 180 тисяч, дві сільські ради по 90 тисяч виділили, також зроблена частка дороги в бік Щербанів, і проведено багато дуже аеропоточних ремонтів по школам, ФАПам, амбулаторіям. Ну, звісно, що частку з'їли кошти, це підвищення там заробітної плати, зараз індексація, дещо у нас було передані бібліотекарі в ОТГ, передавалися школи в ОТГ, це були розрахунки з вчителями, з культурними працівниками, тому деяка частка пішла саме на апарат. Я чому цікавлюсь, звідки гроші, просто тому що, ви самі сказали, що в трійку вийшли да. За цією роботою. Фахівців вистачає на районному рівні і тих самих з Держгеокадастру, чи все ж таки це у зв'язці із обласним управлінням? Ні, у нас ця робота відлажена вже дуже давно. І, в принципі, це не перший рік, це наша стандартна робота, яку ми вже виконуємо, не дивлячись на те, я говорила, дякувала своїм фахівцям в райдержадміністрації, що дійсно люди фахівці, і незалежно від того, хто буде керівник, вони будуть виконувати свою роботу на належному рівні. Добре, коли система така ефективна. Це систематична робота, так. А ви згадали про те, що в тому числі за рахунок раніше самозахоплених земель додалися гроші, чи не трапляються у вас випадки більш серйозних, можна сказати, порушень у земельній сфері, коли рейдери захоплюють буквально чиїсь інші землі, або є фальсифікатори, різні приклади по багатьох районах, в принципі, області, коли землі захоплюються навіть шляхом фальсифікації договорів? В нас таких випадків не було, скарг таких до нас не надходило. Я можу сказати, що в цьому році бюджет навіть трошки зменшився від оренди землі, тому що дуже багато земель роздано в приватну власність, це 200 гектар з Григорівської сільської ради, 100 гектар по Білоусівській, майже більше 100 гектар по Щербанів, це і учасникам АТО, і іншим громадянам, то в даному випадку отримали, наприклад, по Григорівській сільській раді отримали люди навіть з інших областей. Яким чином в Держгеокадастрі вони це оформили, але кожен громадянин України має право на земельну ділянку, і я думаю, фальсифікати там ніякого не було, але є такий випадок у нас в районі, коли отримали не люди з Вознесенського району, а навіть з іншої області. Це трапляється інколи, просто не всі про це знають і не всі вміють. Так. Можемо сказати. Ви згадали, що частина грошей пішла на фрагмент дороги, а взагалі, як би ви оцінили стан доріг, автодоріг по району? Основна, здається, більш-менш. Київський напрямок. Київський напрямок, так, утримується більш-менш. А взагалі по селам то дійсно стан не дуже приглядний. Сільські ради намагаються все ж таки утримувати як можуть за власний бюджет, але в них бюджети також не дуже здорові. Наприклад, деякі громади, якщо ми беремо ОТГ Олександрівську, Бузьку, вони виділяли кошти в цьому році десь за рахунок договорів соціально-економічного партнерства з кар'єрами, десь за рахунок бюджетних коштів, наприклад, майже 1,5 мільйона Бузька ОТГ виділила на ремонт своїх доріг в селах і між населеними пунктами. Якщо в минулому році не було такої механізму співфінансування доріг державного значення, з місцевих бюджетів вони могли використовувати кошти лише в межах населеного пункту на дороги, то в цьому році ми виділили з районного бюджету, Бузька ОТГ виділила між містом Вознесенським дорога до села Таборівки, також 500 000 співфінансували службу автомобільних доріг на утримання. Тобто механізм вже є, бажаючи і маючи кошти, це використовують і ремонтують, тому що розуміють, що в будь-якому випадку сполучення якесь повинно бути. То в головний виконавець робіт. А в службі автомобільних доріг. Тобто вона працює досить ефективно. Так. Бо в деяких районах вважають, що взагалі краще їм нічого не доручати, просто як у вас склалося.
Ну, у нас працювало дві фірми на дорозі Щербанівській. До однієї претензій в нас взагалі немає. Вони зайшли, там просто інша технологія, деякі є, були ямковості великі, і ця фірма заробляла самі великі, і там по маленьким ямковостям. Тут у другої фірми претензії були, з нею ще розрахунки не провели. Вчора вона заїхала знову усувати ті недоліки, які були допущені. То, в принципі, у нас співпраця з службою автомобільних доріг була, у нас підключилися контролювати використання коштів наші районні депутати, і виїжджали перший мій заступник з даного питання разом з депутатами туди, разом просили, щоб і технагляд виїжджав з служби автомобільних доріг, тобто контролювали всім, то кажуть, миром, і сільські голови частіше, ті, що були ближче, ну, намагалися, щоб це було ефективно. То, в принципі, я думаю, що якщо є контроль, то є і результат. Якщо повернутися до опалювального сезону, ви перерахували, в принципі, по яких школах є у вас і електричне опалення, так, і газове, і вугільне. А тенденція є якась, що вигідніше, і чи вдається рухатися в бік енергоефективності? Ну, ми вивчали питання енергоефективності. Справа в тому, що в нашому районі школи не настільки наповнювані класи, як у містах. І до нас приїжджала фірма, яка робила розрахунки по заміні газових котелень на пілетні, де вони повністю будуть обслуговувати дану котельню кілька років, поки викупиться це обладнання, і утримувати, і забезпечувати своїми пілетами і так далі. Але подивившись по тих вартості гігакалорій, ми подивилися, що це буде дорожче, що ця пропозиція, яка була в них, розрахована на школи, де більше 300 учнів і по квадратним метрам школа набагато більше. Тобто наші школи, вони сказали, то у вас тут економія більше, ніж можемо вам запропонувати. Тобто навіть використовуючи вугілля або газ, все одно виходить? Так, так. Ну, ми дуже багато, я хочу сказати, що заміна вікон грає велику роль. Якщо у нас в минулому році в Вознесенській школі, там, де була північна сторона, то більше 13-14 градусів ми не могли ніяк дітям зробити, ну, нагріти той самий корпус, то після заміни вікон воно вже піднялося 17-18. Навіть ось така дрібничка, але все ж вона має важливу роль, тому що вікна дерев'яні вже не тримають тут тепло, і зрозуміло, що воно неефективне. Чи є у вас проблема необхідності скорочення шкіл об'єднанням? Ну, поки що наш район з таким наповненням може отримувати і всі школи, але ми в минулому році і в цьому році ставили перед районною радою питання закриття двох малокомплектних шкіл, тому що там 10 і 17 учнів. Це школи початкові. На сьогоднішній день в Шевчанківській школа в Шевчанах початкова, в якій лише є два класи і двох взагалі немає, але депутати сказали, що вони не будуть брати на себе відповідальність щодо закриття цих шкіл, тому ми їх поки що утримуємо. Хоча шкільні автобуси має сполучення в село Шевчани, приїжджає шкільний автобус із Григорівки і з Щербанівської школи і забирає старших учнів, у них навіть є вибір в двох шкіл або в одну сільську раду або в іншу. Але ж прийняли таке рішення, поки ми утримуємо. Хоча оптимізовувати школи, я вважаю, необхідно, тому що кількість учнів 60, 50, 80, ну, в будь-якому випадку, зараз за енергоносії і за заробітну плату техпрацівників платять органи місцевого самоврядування, а якщо в наступному році ми дивилися по проекту бюджету, передадуться всі пільгова категорія соцзахисту на органи місцевого самоврядування оплату, то це потягне 2 мільйони, більше 2 мільйонів з району. Тобто питань дуже багато з тим бюджетом, який у нас приймуть, і які знову покладуть видатки на місцеве самоврядування. Тому що з кожним роком навантаження збільшується, але податкових надходжень, ну, наразі немає нових. Ви вже на початку говорили трошки про створення у вас об'єднані територіальні громади. Нагадайте, будь ласка, скільки їх і яку територію району займають? В нас фактично створені ті, що вже вийшли на бюджетні відносини, це Олександрівська, Бузька і Прибужанівські ОТГ. Вибори пройшли в Дорошовській ОТГ, але в наступному році, в зв'язку з тим, що по перспективному плану повинно було об'єднатися 5-6 сільських рад, об'єдналися лише 2, і відсоток населення з перспективного плану у них менше, ніж 50%, їх не визнали в державному бюджеті як окремою одиницю, як обласне, ну, не надали повноваження обласного підпорядкування, тому вони по
поки залишиться в нами, з нами разом, як укрупнена сільська рада. У нас подали на ЦВК місто Вознесенське об'єднання із Новогригорівкою селом. Також пройшли вони всю процедуру, але вибори в них не призначені, тому що було зміни в законодавстві, ніби говорили, що до міст обласного підпорядкування просто будуть приєднуватися громади, тільки делегуючи своїх депутатів. Але наразі у місті Вознесенське чомусь не відбувається ні одного, ні іншого, і вони також не визначені в державному бюджеті. Тобто, фактично, у нас створених і такі, що вже повноцінні перебирають на себе повноваження, це три – Олександрівська, Бухська і Прибужанівська. Вони вже створили свої відділи освіти, ми передали їм всі школи, вони створили свої відділи культури, ми передали їм бібліотеки. Ну, фактично, в них вже процес розпочався самостійності. А яка це частина району, якщо взяти від загального площі? Половина. Половина? Половина району, так. Три сільські ради в Олександрівці, дві в Таборовці і п'ять в Прибужанах. І в нас залишилося сім. Ну, це все ж таки бажання і прагнення самих жителів, тому що відомо, що від початку багатьох доводилось переконувати, як це відбувалося і сьогодні відбувається. Це розуміння того, що необхідно, чи це бажання і усвідомлення того, що буде краще? Ну, в принципі, я побувала в кожній сільській раді, коли розпочинався процес децентралізації, спілкувалися з людьми, ми говорили про ризики, ми говорили про свої позитиви щодо створення об'єднаних громад. Я завжди говорила, що в більшості це 90% залежатиме від людини, яку вони оберуть, тому що можна мати великий бюджет, але ним користуватися неефективно. Можна із нічого оптимізуватися і також розвивати громаду. Тому дійсно ми говорили про прогалини законодавства тоді і про ті повноваження, які вони матимуть. На сьогоднішній день дуже проблем багато в ОТГ. Це пов'язано з тим, що потрібні кадри необхідні, не завжди вони є професійні. Це молоді спеціалісти, які тільки починають вчитися, наприклад, і по бухгалтерії, і по фінансам. Ми проводили буквально вчора і в п'ятницю співбесіди з головами ОТГ, уже плануючи бюджети на 18 рік, тому що залишаються все одно деякі структурні підрозділи, які співфінансуються ще і ОТГ, і районом. Ми говоримо про соцзахист, ми говоримо про орган опіки піклування, ми говоримо про ще ДЮЦ, дитячий юнацький центр, де гуртки працювали по всьому району. Ми говоримо про напередачу народних колективів і просимо їх зберегти, тому що це, ну, в будь-якому випадку престижно, колективи, які завойовували своє звання, і зараз їх, ну, припинити їхнє існування в ОТГ було б дуже недоречно, я так вважаю. Тому ми говорили про їхнє перевиконання. От ми не розуміємо, тому що от в Олександрівці і Прибужанах лише 105-100%. Фактично, потужність тих сільських рад, яких у нас, і та, наприклад, які в Прибужанівській сільській раді однакова. Є, ну, трошки багатші, є трошки менші, ну, фактично, на одному рівні. І чому в них так відбувається? Скоріше за все, через відсутність контролю, через відсутність цієї залежгоженої роботи, ну, за землями, за надходженнями, за видатками і так далі. Але вони навчаються, справа в тому, що кожен раз запитують, ну, я думаю, що ситуація в наступному році виправиться на краще. Їм дуже важко, але йдуть вперед. По тих, які вже створені ОТГ, наскільки вони економічно, фінансово, ну, логічно сформовані і збалансовані? Ну, не секрет, що навіть серед перших ОТГ по області комусь дістався морський порт, комусь ще якісь підприємства потужні. Як у вас там, наскільки вони між собою рівноцінні виходять? Ну, в принципі, можна було б сказати, що Прибужанівська ОТГ, не маючи там особливих промислових об'єктів, є лише землі і є військова частина, яка наповнює, ну, податок з фізичних осіб, більш таким джерелом основним є. В Олександрівці багаті кар'єрами гранітними, в принципі, має бути надходження. Вони зараз звернулися до Верховної Ради, тому що надра за граніт надходять в державний бюджет, щоб було якесь розщеплення і відсоток повернувся, бо тому що раніше він йшов у бюджет у місцевий, щоб якийсь відсоток хоча б повернувся до місцевого бюджету. І Бузька ОТГ найбільш потужна серед інших, тому що вона складається, ну, щоб було зрозуміло, в Прибужанах 5 сільських рад і в Бузькій 2 сільські ради, там 11 мільйонів в Прибужанах і 10 мільйонів бюджет Бузької громади. То зрозуміло,
зрозуміло, що найбільш себе потужно відчуває Буська громада. Вони, я ж кажу, виділяли кошти на ремонт доріг, вони повиділяли кошти на ремонти шкіл, амбулаторій, ФАПів, тобто там видно розвиток і так далі, більш в такому напрямку. А щодо стосується Олександрівки, вони почали напрямок створення всіх структурних відразу підрозділів, і більшість коштів у них витрачається зараз на штат. Тому я вважаю, там потрібно переглянути, оптимізуватися. По прибужанам, це мій особистий погляд, зрозуміло, що є депутати, є в них їхні якби керівники. Але коли створювалась Прибужанівська ОТГ, я говорила про оптимізацію шкіл, тому що в левову участку, там де 40 дітей, 50 дітей, ці школи потрібно оптимізувати. Там між населеними пунктами не така велика відстань, є 5 кілометрів, ну, що це не так було болісно для дітей, якщо навіть і дороги не в належному стані. І фактично шкільними автобусами вони забезпечені. Ми в минулому році від облдержадміністрації отримали шкільний автобус, передали Прибужанівській ОТГ, і в цьому році вони вже як ОТГ отримали також шкільний автобус, ну, завдяки облдержадміністрації. Тому, ну, потрібно просто професіонали, які радили, дивилися, і зрозуміло, що є питання болісні, але вони іноді необхідні. Ви, ну, ми на початку згадували про те, за рахунок чого бюджет зростає районний, але дуже часто на місцях, і я гадаю, що ваш район не є винятком, певні питання вирішують так звані базові господарства. Тобто сільське господарство, напевно, для вашого району все ж таки є основною сферою діяльності. І як дійсно, чи є співпраця з керівниками і наскільки вони міцно тримаються? Ну, в принципі, знову ж, потрібно брати окремо кожне господарство. Але я хочу подякувати всім сільгоспвиробникам, всім підприємствам, які йдуть на зустріч і соціальній сфері, тому що у нас є, ну, школи, садочки, яким допомагають заготовляти продовольчі вони фонди, допомагають також в ремонтах, співфінансують, купують якийсь інвентар. Тобто відгукуються ті, що працюють на землі в сільській раді, кожен своїй школі, садочку допомагає. То фактично, користуючись нагодою, хочу подякувати всім за співучасть. І робота така є, налагоджена. Навіть якщо ми беремо, зараз наближається у нас зимовий період, розчищання доріг і снігу. Ми всі знаємо, що служба автомобільних доріг утримує лише київське направлення, а з усіма остальними дорогами у нас борються, так можна сказати, сільгоспвиробники і підприємства, які працюють на цих територіях. І знову ж таки, велика їм вдячність, тому що вони витрачають своє пальне, використовують свою техніку, і їм за це ніхто нічого не компенсує. Тобто порозуміння в нашому районі є, я думаю. А хоча б двома словами, загальна ситуація в сільському господарстві і тенденція, як цей рік, можна підсумки певні? Ну, в цьому році, звичайно, урожайність була меншою, десь відсотків на 30 порівнянні з минулим роком. Якщо ми говоримо про посівні, то озиму пшеницю в нас вже засіяли, тому площі також зменшилися в порівнянні з минулим роком у зв'язку з тим, що не було дощів, і фактично вже термін посіву для пшениці закінчувався. Зараз продовжується вже майже на стадії завершення посів ярої озимої ячменя. Ну, в більшості це є частина ріпака, йде, вдобрюють землю, підготовлюють. В принципі, по сільському господарству, як кажуть, якщо не можете допомогти, не заважайте, то вони знають, коли і що їм робити. Так. Точно. Це їхня копійка, це їхні гроші, це їхні статки. Я думаю, що тут втручання, ну, не завжди необхідне. Ні, я не... Так, не про втручання, про загальну ситуацію, тому що якщо не заважати, то воно і кращий результат дійсно буде. А щодо перспектив нових промислових підприємств, я розумію, що складно говорити про щось глобальне, дуже часто кар'єрами обмежуються такі по районах підприємства. І тим не менш, наскільки я знаю, ще кілька років тому по всіх районах створювалися інвестиційні паспорти, тобто те, чого район бажав би, те, що міг би запропонувати. Ви намагаєтесь якось запрошувати інвесторів? Ну, в цьому році по Таборівській сільській раді в межах населеного пункту і за межами населеного пункту виділено більше 60 гектар землі під сонячні батареї.
Тобто та земельна ділянка, яка надавала там, наприклад, 8-6 тисяч гривень бюджет, зараз буде надавати до 50-100 тисяч гривень бюджет. Це податків? Тобто, податків, так. Ми говоримо за оренду землі. За оренду землі. Ну, ми говоримо про зелений тариф, ми говоримо про відкриття нових заправних станцій, які дають акциз, хоча зараз в цьому році також трошки були проблематичні питання з акцизом. Постанова про розщеплення між бюджетами була, але на кілька місяців акциз не надходив. Зараз він надійшов затримкою в 2 місяці і чомусь розподіл пішов між сільськими радами. Ну, не зрозуміли, ті, де отримували 1,5 мільйона, отримали 600 тисяч, ті, що отримували 200 тисяч, отримали зараз 800. Ну, тобто, нам не зрозуміле зростання, тому що, ну, у нас немає контролю за цими використанням палива, яке вони там продають, і ми не можемо це відконтролювати. Але, в принципі, по іншим підприємствам, зараз можу знову сказати за Буську ОТГ, це вони прийняли участь в проєкті «Громада на мільйон», це телепередача «1+1», де їм дають завдання, і якщо з інших громад по всій Україні були відібрані, так, їм допоможуть реалізувати якісь проєкти. Саме там говорили про переробний якийсь невеличкий завод, тому що Буська громада спеціалізується вирощуванням овочів, ну, населення – це редиска, славнозвісна, Миколаїв, картопля, перець, баклажани, помідори. Тобто, можливо, якщо їм вдасться виграти в цій передачі, то з'явиться таке, може, підприємство. Олександрівська і... У нас менше хвилини. Олександрівська, Прибужанівська ОТГ приймають участь в міжнародному проєкті «Добре», де, я також думаю, будуть залучатися інвестиції. 30 секунд, основні плани, що ви визначили головними своїми завданнями на найближчий час? Ну, наступний рік, знову ж таки, дороги. І на наступний рік це питання соціального захисту населення. Дякую вам дуже за цю бесіду, успіхів у роботі. І дякую всім, хто був з нами. Побачимось. Дякую.